Тому передати ефір Юрію Ігнату, речнику командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас. Вітаємо. З перших вуст від вас хочеться почути наслідки цієї ночі. Як працювали сили повітряні сили України і протиповітряна оборона? Ну, про наслідки. Наслідки – це за те, що дійсно ворог спричинив нам на землі. Так, вже будуть місцеві адміністрації казати, що де там локалізовано, де ворогу вдалося щось там уразити, чи уламки, можливо, пошкодили. Це вже більше будуть уточнюватись на місцях інформація. Ми ж будемо говорити про бойову роботу, про чергову успішну бойову роботу, попри те, що не знищено 100% цілей, все одно робота бойова відбулася доволі таки успішною. Близько 40 ракет повітряного базування було випущено цієї ночі з літаків стратегічної авіації з району Каспійського моря. Близько 9 літаків було залучено і атаковано Україну ракетами Х-101, Х-555, які зазвичай випускають літаки. 37 ракет із 40 було знищено протиповітряною обороною. Атакувались фактично усі регіони України, маємо на увазі зони відповідальності повітряних командувань – центр, південь, захід та схід. Таким чином противник продовжив атакувати Україну дронами «Камікадзе» іранського виробництва «Шахет-136-131», 29 дронів із попередньо 35 було знищено також силами та засобами у різних регіонах. Ну, більшість зазвичай знищується в центрі країни, на підступах до Київщини. Так, повітряне командування центру відпрацьовує власне там. Тому що, як завжди, столиця атакується, ну, при таких атаках доволі таки часто. Ну, плюс один розвідувальний БПЛА знищено, яким противник намагається відстежувати результат завдання ударів. Повітряна тривога, ну, взагалі, атака тривала з опівночі і аж до 5-ї години. Тобто чергова безсонна ніч і для українців, і для наших захисників, зрозуміло. Ну, командувач повітряних сил генерал Микола Лещук відзначив роботу усіх, хто долучився, і повітряних сил, і інших сил оборони, які відбивають чергову нічну атаку ворога. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, на Київ летіли виключно дрони, тому що місцева військова адміністрація повідомляла про збиття дронів. Чи ракети теж летіли у напрямку столиці? І дрони, і ракети цього разу летіли в напрямку столиці. Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ці комбіновані атаки, ми з пані Наталією поговорили про намагання безпосередньо виснажити наше ППО, про це говоримо давно, і оця комбінована атака, і сьогодні промайнула інформація про те, що ракети міняли напрямок. Це вперше, і які ракети міняють напрямок, пане Юрію? І чи достовірна, ну, бачите, ця інформація? Да. Ракети, які запускаються по балістичній траєкторії, там уже напрямок особливо не зміниш. Так? Вона летить високо в стратосферу, фактично, і пускається вниз. А от ракети крилаті, такі як Х-101, Х-555 калібр, можуть міняти напрямок. Їх запускають, ну, з літаків, скажімо так, як сьогодні. Так, вони можуть летіти по кордону, так, потім повернути вправо-вліво, використовуючи рельєф місцевості. Ну, як ми вже казали, і русла річок. От шахеди, допустимо, використовують навіть автотраси великі, так, що вони війдуть прямо, от, скажімо, Одеса-Умань траса була використовуватися не раз, для того, щоб їх було складніше виявляти і збивати. От таким чином ці і ракети, і шахеди можуть використовувати, і використовують ці дані, які в них є, і рельєф місцевості для того, щоб маневрувати. Пане Юрію, питання. Ви сказали, було 35 ударних дронів і знищено було 29, а ракет знищено 37. А скільки випустили їх цієї ночі росіяни по нас? Ну, я ж казав, 40 ракет, близько 40 ракет повітряного базування. Із них 37 знищено.
І скажіть, будь ласка, якщо говорити загалом про тенденцію, ми сьогодні так акцентуємо на те, що це 15 атака по Києву. А так дронами їх стає більше? Чи більше стає різноманіття і комбінація того, що запускає по нас Росія? Тобто це йдеться про технології, про підходи чи просто про кількість? Ну, бачите, різноманіття, мабуть, було, коли вдарили кинжалами. Так? От там було дійсно різноманіття. І кінжали, і С-300, С-400, і ракети от, калібр Х-101, шахеди. Оце було дійсно такий великий спектр. Озброєння, зрештою, нічого нового в тому немає. Ворог все, що є під рукою, буде застосовувати. Бачите, і керовані авіабомби, куди можуть, і там, де може ворог на даний час, вони їх запускають, ракети С-300, для того, щоб заощаджувати оту далекобійну високоточну зброю, яка може летіти далеко в країни. От, власне, по прифронтових регіонах вони застосовують те, що я перерахував. Сьогодні ж такого різноманіття не було. Сьогодні було більше у нас, ну, власне, не більше, а два типи озброєння, такі як крилаті ракети та ударні дрони. І те, що їх стає більше, зрозуміло, ну, ми бачимо поставки з Ірану зараз начебто налагодились у ворога, тому що попередня атака, ця атака дронами, та і взагалі протягом травня бачимо, що противник нарощує. Те, що Тегеран продовжує співпрацювати з Москвою, це очевидно. Ми спостерігаємо регулярні перевезення військово-транспортних літаків і також, можливо, морем теж доставляються ці вражуючі боєприпаси. Ну, сьогодні Іран на слуху, ви знаєте, останні події, новини. Будемо сподіватися, що вони будуть на користь Україні. Так, що будуть відволікати їх таліби. А що ви скажете стосовно власного російського виробництва тих же БПЛА? Які вони? Росія має певну лінійку створення власного БПЛА, власних типів. Це і Форпост, і Оріон, якщо ми говоримо там про ударні. Так? Ну, але зараз більш ефективно показують роботу на полі бою саме ударні дрони, саме дрони-камікадзе. Такі, які Україна, зрештою, теж має за допомогою наших західних партнерів, теж застосовує. І, власне, чи зможе Росія сама? Ну, вони мають ланцети, вони мають свої БПЛА, типу ланцет там різних типів, модифікацій, перший, другий, третій, там відповідно бойова частина більша і менша. Цими БПЛА вони більше всього атакують засоби протиповітряної оборони наші, так, тобто на передньому краї, також бронетехніку. Ну, от. Ну, проти цих БПЛА вже навчились бійці використовувати різні засоби протидії. Навіть прості сітки, які просто ловлять цей БПЛА, він легенький, він не може її пробити, підривається саме там. Ну, але краще всього, звісно, це мати засоби і знищувати їх, розстрілювати в повітрі. Це автоматичні гармати, було б непогано, якби були такі обладнані всі сили оборони такими засобами. Ну, і те, що чи зможуть вони налагодити свої БПЛА, ну, ймовірно, зможуть робити з найпростіших засобів вже такі, є фотографії, є вже видно, що вони там прям з фанери скручують ті БПЛА, але в цих БПЛА встановлюються доволі такі непогані двигуни, непогані засоби навігації, і противник і такі БПЛА буде робити. Все, як я казав, що буде під рукою, буде застосовуватись в тих умовах, яких опинилася сьогодні Росія. А шахеди, ну, якщо вони будуть десь їх виготовляти, про що йшла мова, то, можливо, вони будуть просто збирати вже як напівфабрикати, так, на своїх потужностях. Так, щоб Іран, ну, щоб зменшилось навантаження санкційне на Іран, ну, такі б думки були принаймні. Ну що ж, дякуємо вам, дякуємо силам протиповітряної оборони, найкращі, враховуючи той врожай, який зібрали. 67 цілих. Так, дякуємо. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.